3 чоловіка. 3 чоловіки, так? Ага. Пішли воювати, часто навіть підтримує незалежність одну хвилину, як це по 14 будуть іти коробки збройних підрозділів, поклони волонтерів і останніми зам'ю. Наша держава прославиться на весь світ! Яка ви не можете зробити? Міша! І 80 націонал-демократів, з яких я прийшов туди боротися за незалежність України. Держава сказати, що ми не за... Пріоритет екології над економікою.